З Балаклії – це одне з ключових міст, звільнення якого дозволило розвинути контрнаступ українських сил на Харківщині. Загалом, в ході стрімкої операції на початку вересня повернути під контроль вдалося сотні населених пунктів області. Розбиті російські війська втратили значну кількість особового складу, техніки та боєприпасів. Серед інших сил оборони участь в операції брали також і українські прикордонники. Завдання було з самого початку зачистити посадку і провести броньовану техніку до населеного пункту Байрак. А потім ми вже всім составом зібралися і йшли зачищати Балаклію. Вони працювали з ДШК, з мінометів звідси, з техніки теж з броньованої. І завдяки цьому нам неможливо було підійти до них. Але наші міномети і САУ, танки допомогли в цьому. Коли ми звідти вийшли, почався танковий бій. З нашої сторони 2 танка, з тієї сторони не можу сказати, скільки там танків було. Приблизно 100 метрів ми бігли до позицій, де раніше займали Збройні сили, але вони тут звідти відійшли через те, що їх там бачать. Коли ми прибігли на ті позиції, нас почали крити з АГСу. На щастя, там були окопи старі, де ми також сховались. І це продовжилось близько 40 хвилин, нас крили, не давали піднімати голову. Коли це все скінчилося, нам дали 2 людей зі Збройних сил України, вони сапери. Один в нашу групу, один в другу групу. Байрак, вон уже Балаклія. Коли ми вибігали з однієї посадки, там була вільна територія, тобто там було поле. І ми були змушені надто швидко бігти, при цьому дивитися під ноги, то що там є і противотанкові міни, протипіхотні. Сапер не успівав все знімати, тому що він сказав, якщо я буду все знімати, то на це уйде дуже багато часу. Не бачу. Ага, все бачу, просто переступить. Ще 2 кілометри ми просувалися часів годин 5, тому що це було довго, сапер виконував колосальну роботу. Потім, коли ми дійшли до позиції, танковий бій вже закінчився, нас вже перестали крити з АГСу, ми дійшли до крайньої посадки Байрака. Зайшли, почали зачищати Байрак, до нас одразу приєдналася друга група. Ми продовжили рух до їхніх окопів, підійшли, побачили, що там вже нікого немає, що вони вже всі текли. Після нашої роботи. Там дуже сильно була скошена в них посадка, тобто артилерія дуже гарно попрацювала перед тим, як ми будемо заходити. Байрак біля Балаклії наш. Все буде Україна. Видно было, что люди уходили поспешно. То есть в некоторых местах видно было, как люди траками переезжали все свои снаряды, которые не разорвавшиеся, где все как было рассыпано так. Ну, видно было, что люди убегали очень поспешно и через опасные зоны. То есть человек ушел отчаянно. Убегали, бросали там свои спальники, ну, сухпаи, я вже про это там не говорю, личные вещи, все люди бросали і уходили. Ну, дуже багато БК дуже багато, техніка уражена і не уражена. Яку змогли, таке відчуття, що змогли, то забрали. Юра, йди сюди! До нас під'їхали резервні групи. Та нам була дана команда переходити через понтонну переправу та заходити до самої Балаклії. Поступив наказ, щоб ми йшли на центральну вулицю, на вулицю Жовтневу, на зачистку вулиць. Ми зібралися, тоді до нас вже приєднався 5-й прикордонний загін Суми. І ми в складі, там більше 300 чоловік, пішли по вулицям. 8:09, центр Балаклії наш. Розпочався контакт. Почали стріляти, це швидко закінчилось, коли ми відкрили вогонь-відповідь. Попутно ми оглядали всі домівки, зрозуміли, що вони вже всі втекли, що вже виходили люди, нас вітали. Під час маршу